Боже, що я українка, що я не француженка, не італійка, що я не з Росії і не з Китаю. Як там живеться, я зовсім не знаю. Я просто люблю свою батьківщину, квітучу і сильну свою Україну. За неї молюся, бо тут я живу. Її поважаю, безмежно люблю. Наш прапор і гімн завжди поважаю. Гарнішої у світі, мабуть, немає. Гербне чудовий, такий він один. Країна моя найкраща з країн. І що б там не сталося, не відбулося, чи в мене житті щось не зійшлось, не зраджу ніколи свою Україну, до смерті любитиму рідну країну. Я люблю батьківщину свою дуже сильно, тому що це моя рідна країна. Я думаю, що хто такий патріот? Патріот – це та людина, яка бореться, щоб ніхто чужий не захотив і щоб ніхто у моїй країні не робив війну. Я вважаю, що я маленька патріотка. Ми на схід відправляли гарні малюнки та листи для нашим людям-патріотам, щоб вони могли... Щоб вони могли побороти війну.